Директор реабілітаційного центру для дітей та молоді «Довір'я» Марія Оршуляк у 2017 році взяла участь у проєкті «Громада своїми руками», який фінансується ДТЕК Бурштинської ТЕС. Її проєкт «Сенсорна кімната» переміг. Сенсорна кімната – це потужний інструмент, який дає змогу дітям зберегти фізичне, психологічне і соціальне здоров'я дитини. Розробляючи проєкт, ми більшості таку уяву на три таких, як би сказати, аспекти. Основному на тілеці – це зорове, візуальне і на дотик. Невдовзі у реабілітаційному центрі з'явиться місце для соціально-психологічної реабілітації не лише для підопічних закладу. Це перший проєкт, який є в Галицькому районі, це сенсорна кімната. Та я думаю, що це не тільки наші діти будуть тут займатися, це психологічно розвантажувана кімната. Та я дуже довго думала над цим проєктом і так думаю, що тут будуть ще дітки залучатися, які зазнали насильства, тобто в сім'ї, на вулиці дітки. Ремонт приміщення для сенсорної кімнати планують завершити до кінця наступного тижня. Начальник комбінату спортивних споруд говорить, що кожен бажаючий може прийти і переконатись у якості ремонту. Зроблено капітальний ремонт. Це що означає? Це вимуровані несучі стіни повністю, зроблене накриття, зроблене повністю. Житель Бурштина, любий, звідки може прийти завтра, сьогодні і подивитися на даний час, як це зроблено, все ефективно і все гарно. Люди зробили, і дійсно ця бригада, яка тут працює, вона дійсно зробила це все на совість. Все повністю перекрила по-новому, так як має бути. Поміняли ми повністю всі отеплювачі, поміняли ми повністю всі клійонки, поміняли ми повністю весь верх. Зробили на даний час. Встановили плитку, вже починаємо малювати. Отож, зовсім скоро підопічні реабілітаційного центру «Довір'я» та діти, які зазнали насильства, зможуть проходити соціально-психологічну реабілітацію у сенсорній кімнаті.